8 в Україні. За мить головні новини цього часу. У студії Тетяна Будь. Моє вітання. На сході цієї ночі загинули двоє військових. Ще шестеро отримали поранення. За минулу добу бойовики 32 рази обстріляли наші позиції. На Луганському напрямку окупанти зі 120-мм мінометів гатили на підступах до Травневого. А зі стрілецької зброї біля станиці Луганської. На Донецькому напрямку противник з БМП та кулеметів обстрілював наших захисників біля Гнутового. З великокаліберних мінометів і гранатометів біля Новотроїцького, Лебединської шахти Бутівка. А з піхотного озброєння агресор обстрілював позиції села Тубіля, Верхньотурецького та Старогнатівки. Російські офіцери вийшли зі складу спільного центру контролю та координації вогню, а також покинули приміщення, які займали в окупованих Олександрівці, Ясиноваті та Дебальцевому. Про це повідомили в ОБСЄ. Спостерігачі зателефонували до офісів російської сторони СЦКК, але відповідали там невідомі люди. Я нагадаю, напередодні офіційна Москва повідомила, що відкликала своїх офіцерів зі спільного центру через те, що з 1 січня Україна запроваджує біометричний контроль на кордоні з Росією. Україна хоче домовитися про припинення вогню на свята. На цьому українська сторона наполягатиме під час сьогоднішніх переговорів тристоронньої контактної групи в Мінську. Про це повідомив представник України в робочій підгрупі з питань безпеки Євген Марчук. Водночас він вважає, що досягти перемир'я цього разу буде надзвичайно складно через рішення Росії відкликати своїх військових зі складу спільного центру контролю та координації. Переговори з бойовиками щодо миротворчої місії лише затягнуть конфлікт. В цьому переконаний спецпредставник США з питань України Курт Волкер. Напередодні в аналітичному центрі «Атлантична рада США» відбулася дискусія щодо ситуації на Донбасі. За словами Волкера, рік, що минає, позначений найвищим рівнем насильства, винувати цього Росії, яка озброює бойовиків. Кремль хоче узаконити свою присутність на Донбасі, тому залучити псевдореспубліки до нормандського формату. Вихід із ситуації один – вивести з України російські війська та озброєні груповання під контрольні Москві. Росія і далі заперечує свою роль у тому, що відбувається на Донбасі. Саме тому розв'язати конфлікт було складно від самого початку. Москва наполягає на тому, що вона не має нічого спільного з силами, які вона створила, якими вона керує, які вона контролює. Це сепаратистські керівні органи, лідери яких вона змінює за власним бажанням, як от у Луганську минулого місяця. Неля Штепа зірвала судове засідання. Екс-мер Слов'янська, яку звинувачують у сепаратизмі, напередодні відмовилися заходити до суду. Її адвокати пояснили, підзахист наважає, що в приміщенні суду їй загрожує небезпека. Суд перенесли на 9 січня. Я нагадаю, Нелі Штепі інкримінують посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, що призвела до загибелі людей. Під час захоплення окупантами Слов'янська навесні 2014 року Штепа закликала жителів не чинити опору бойовикам. На Закарпатті побили поліцейського. Місцевий житель поскаржився патрульним, що в нього вкрали сумку із продуктами. Коли ж правоохоронці намагалися з'ясувати, що трапилося, на одного із них напали і жорстоко побили. Чим закінчився інцидент? Далі в сюжеті. Зняли на телефон і виклали в інтернет. На кадрах видно, як кілька чоловіків оточили патрульного. Один з нападників у камуфляжі кидається на правоохоронця і б'є по голові. Бійка сталася в центрі селища Великі Березни біля крамниці. Саме туди прибув поліцейський патруль за викликом місцевого жителя. Той поскаржився, що група молодиків украла у нього сумку з продуктами. Ці громадяни, на яких вказав заявник, вони не тільки не захотіли співпрацювати з працівниками поліції, але й стали чинити їм опір. Сили були нерівні, тому що, ну, по-перше, всього двоє було працівників поліції і п'ятеро нападаючих. Крім того, там були жінки серед нападаючих. Олена Сурмай серед тих, кого звинуватили у крадіжці, запевняє, нічого ні в кого не крали, продукти самі купили в магазині. Дідо закликав міліцію. І міліція почала там всяко говорити. Міліція Таня за вас штукнула. Що він може зробити, той малий чоловік? Хлопці не могли позирати і налетіли. Пістолет я так взяв, я так стала, кажу, стріляй. Хлопці хотіли мене закусити. Люди, які побили поліцейського, втекли. Мати одного з них каже, поліцейські намагалися силою вибити інформацію, де її син. Мене верли в машину, повели мене на міліцію. Позирайте, як мене копали. А я при чому? Я не знаю, воно в шокі, в утік.
У магазині, біля якого стався інцидент, коментувати будь-що відмовляються. У нас тут свідчення не є. Чому? У нас тут люди зайняті роботою. За фактом завдання тілесних ушкоджень поліцейському під час виконання обов'язків відкрили кримінальне впровадження. Винуватцям, якщо таких знайдуть, загрожує до 5 років в'язниці. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. На Буковині правоохоронці впіймали групу нелегалів, які прямували до Європи. 8 громадян В'єтнаму намагалися перетнути українсько-румунський кордон поза пунктом пропуску. Вони їхали 2 легковиками, за кермом були жителі Одещини. За незаконний транзит в'єтнамці заплатили їм від 12 до 15 тисяч доларів. Відкрито кримінальне провадження. Жах. Так можна описати помешкання, де живе багатодітна родина в Запоріжжі. Дітей, яких тримають в нелюдських умовах, випадково побачили волонтери. Вони її забили на сполох. Чому на такі випадки не реагують соцслужби, з'ясовували наші кореспонденти. Однокімнатна квартира у звичайній 9-поверхівці. Дівчата-волонтери кажуть, напередодні свят прийшли до 80-річної пенсіонерки з подарунками. Та коли зайшли до помешкання, оторопіли. У кімнатах сморят і повна антисанітарія. Утім, приголомшило інше. Дитинок один лежав неподвіжно, без якихось рухів, не просипався все час, як ми були. За кілька днів у кімнаті пенсіонерки вже було 2 дітей. Хлопчик років 10 спав у ліжку, поруч бігала маленька дівчинка. На запитання, чи її діти, бабуся відповіла коротко. Це не бабусі привели, а ставили малыша. Аби з'ясувати, чиї ж діти і чому вони живуть у таких умовах, довелося викликати працівників служби у справах дітей. Проте їх до квартири не пустили. Якщо ви говорите, що у вас все добре, пожалуйста, пропустіть, ми убедимося і оставимо вас в порядку. Покажіть. Я вам сказала, ясно і понятно. А ви подождите, як ви ребенка одного дома закриваєте? Ні одного, нічого страшного. Потрапити в помешкання соцпрацівникам вдалося лише з поліцією. Щойно держслужбовці побачили інтер'єр, вирішили забрати звідти дітей. Далі будемо працювати з цією сім'єю. Дійсно є уклонення від виконання батьківських обов'язків, або це реальна сім'я СЖО, якій потрібна допомога, і якій потрібно, можливо, общежитие, може бути щось таке. З'ясувалось, бабуся прихистила у себе багатодітну родину свого племінника, батька 7 дітей. Та ось з'явився і сам чоловік. Віддайте дитину зараз, я сяду зараз під машину. Я не віддаю дитину, яка похищає. Господа, що ви робите? Чоловік каже, його родина змушена микатися по чужих кутках, бо свого дому просто не мають. Жилищних умов мені ніхто ніяких не предоставляє. Комнату в общежитті, кажуть, предоставити не можна, тому що якоби кілька кімнат. Нету, а одну предоставити ніхто не має права. Чому багатодітна сім'я не має власного житла, чиновники обіцяють з'ясувати. А поки що 3-річну Віку, яку забрали з квартири, вирішили тимчасово віддати до дитячого будинку. Наразі вирішуватимуть, що робити зі старшими дітьми. Дмитро Євчин, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запоріжжя. Сніговий шторм знеструмив Канаду. В провінції Британська Колумбія негода пошкодила лінії електропередач. В результаті близько 75 тисяч людей залишилися без світла. У Ванкувері через сніг та ожеледицю заблоковані основні автомагістралі. За повідомленнями синоптиків, найближчі години майже може випасти ще 25 сантиметрів снігу. В Парижі Санта-Клаус на мотоциклі влаштував переслідування за водієм-порушником. Чоловік у костюмі Санти випадково зняв на відео, як автівка збила людину і рушила далі. Санта кинувся за машиною. Після кількох невдалих спроб зупинити водія, мотоцикліст звернувся до поліцейських. Ті приєдналися до погоні і затримали порушницю. Відео пригоди виклали на YouTube. За кілька годин ролик переглянули 2 мільйони інтернет-користувачів. Десять тисяч різдвяних іграшок з усього світу зібрали в польському музеї. Власники, батько і син, працювали над колекцією чверть століття. Найстарішим експонатом понад 100 років. Фабрик, які їх виготовляли, вже давно немає. Серед прикрас є і сучасні у вигляді писанок і казкових персонажів. Щороку на свята до музею приїздять сотні дітей подивитися, як створюють різдвяне диво і самим спробувати зробити ялинкову прикрасу. Раніше я думала, що новорічні іграшки роблять ельфи чи інші цікаві істоти, які живуть із Сантою. Для мене це було ніби різдвяна магія. Міністерство закордонних справ Франції взяли на роботу 2 котів. Нові співробітники Номі та Ноє обідуть
обіймуть посаду головних мишоловів відомства. До такого кроку дипломати вдалися через засилля гризунів, тож тепер хвостаття житимуть на набережній Кедорсе в Парижі. Саме там розташована будівля міністерства. І зустрінемось рівно о 9:00. Гарного вам настрою від самого ранку.